Серед актуальних питань розвитку практично усіх районів області – ремонт доріг. У Галичі ці проблеми нещодавно порушувалися на черговій колегії райдержадміністрації. До речі, теж за участю Олега Гончарука. Про те, які на сьогодні перспективи розв'язання цього питання у районі, дізнавались наші журналісти. Покриття відрізка дороги у Галичі, починаючи за автомобільним мостом і до повороту, буде зроблено ще до зими, запевнили в області. Вчора на нараді в Олега Романовича Юрій Зінович Чорнописький запевнив, що після закінчення роботи на набережні в Івано-Франківську однозначно буде закінчена вулиця Львівська. Ще один відрізок дороги державного значення від Більшівцівського переїзду до села Задністрянське довжиною в 5,5 кілометрів теж потребує капітального ремонту. Там необхідний тендер. Тендер відбудеться 20 числа, жовтня поточного року. Якщо свідомо говорити про доцільність капітального ремонту в зимовий період при температурах, які не відповідають можливості здійснювати ремонтні роботи по даній дорозі, і доцільність використання просто коштів, які не призведуть до капітального ремонту, а все-таки за рік, за два ми знову ж будемо мати серйозну проблему, дійсно доцільніше зрозуміти те, що ці роботи треба робити в весняний період. До цього часу ми зобов'язуємося десь, як і районний автодор, так і обласний, утримувати принаймні ту дорогу в такому стані, в якому вона знаходиться на сьогоднішній день, тобто це піщано-гравійною сумішшю, з методом вирівнювання грейдерами і трамбування її спеціальною технікою. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал Раї.